Мене звати Іванна Скиба-Якубова, я з Харкова. Це місто, яке лежить в 30 кілометрах від кордону з Росією. І, очевидно, це дуже визначає, власне, спосіб нашого життя ці останні 2 роки. Те, як ми змінюємося, ким ми є. А за походженням я з Кривого Рогу. Це місто в центрально-південній Україні, це степ. І це теж, що дуже багато мене визначає, ким я є. І частина мого дитинства, вона проходила в Донецьку. Це місто, яке вже 10 років окуповане, і до якого я, як і дуже багато хто, не може повернутися. Але очевидно, що ми всі дуже мріємо і багато працюємо над тим, щоб це сталося, щоб це відбулося. Питання про те, хто я є, воно в ці 2 роки, воно, мабуть, найскладніше. Воно дуже підважене, тому що те, чим ми займалися до повномасштабного вторгнення, дуже часто не має прямого стосунку до того, чим ми займаємося зараз. Скажімо, я була спільно з моєю партнеркою по бізнесу, керуючою партнеркою піар-агенції, яка займалася культурними, соціальними, зокрема освітніми, мистецькими проектами в охороні здоров'я. Але зараз ми всі розкидані по різних містах і країнах, і кожна якось дає собі раду сама. На початку вторгнення я би сказала, перш за все, що я волонтерка, тому що перший рік він був присвячений саме волонтерській роботі, допомозі Збройним силам України, різним іншим силовим підрозділам, рятувальним службам, цивільним, лікарням і таке інше. Тут зараз я спробувала бути авторкою, мабуть, так, можна сказати, бо авторка в такому широкому сенсі. Я впорядковувала свою першу поетичну збірку, яка має вийти цього року в видавництві «Старого Лева». І мені страшенно приємно, що Кшиштоф пропонує потім зробити переклад польською. Мені це дуже важливо, бо навряд чи поезія може когось занурити в чужий досвід. Але, можливо, вона може привідкрити якусь щілину, дати комусь підзирнути в те, що ми проживаємо зараз, знати, що ось там десь є люди, яким болить, які борються за нас, за всіх, за цей наш світ, кінець якого ми спостерігаємо. Може, якось так. І водночас я намагалася працювати над прозовими текстами. І я кажу «намагалася», тому що тут я, очевидно, ще є на самому початку. Бо, знаєте, історій дуже багато. І рефлексій про них дуже багато. І навіть розуміння того, що з нами відбувалося, дуже багато. А от мови немає. Немає ще того голосу, тої інтонації, якою можна про це говорити. І я знаю, що це проживаю не тільки я, а багато хто, навіть уже з таких дорослих професійних авторів, дорослих, я маю на увазі, не за віком, а за зробленим, що ми всі намагаємося впіймати той ритм, той голос, який ми могли би про це оповісти, тому що, господи, з одного боку, в цій війні було і є дуже багато сміху, дуже багато чогось такого дуже людського. А з іншого боку, це дуже страшно. І буквально вчора я зрозуміла, що ось я тут це зрозуміла, що може для того, щоб розблокувати це писання, треба собі визнати, що війна не робить нікого кращим. І всі наші такі розмови про те, що ми стали в цю війну сильнішими, добрішими, самозараднішими, що ми багато чому навчилися. Це правда, але це така захисна реакція, що війна руйнує, вона тебе руйнує. І визнання того, що ти зруйнований, і твій світ зруйнований, і все, за що ти чіпляєшся, ти просто чіпляєшся. Можливо, це те найважливіше знання, яке
зі мною тут відбулося, на цій такій дистанції, в цій реальності, яка виглядає абсолютно інакше. І от останнє я би ще сказала, що дуже важливо зараз, можливо, нам всім спостерігати оці розриви, розриви реальностей. Бо я ходила тут і думала про те, що з одного боку, що може бути більш реальним, що може бути більшою реальністю, ніж спостерігати за лісом, який прокидається. За озером, яке скресає, за журавлями, які повертаються. Ось це реальність, вона завжди є. А я ходжу і відчуваю себе в задзеркаллі, в паралельному світі, який не має жодного стосунку до моєї реальності. Ніби в такому міжчасі. І я думаю, що нам всім, якби ми не можемо знову ж таки занурити одне одного в огром наших досвідів, але нам треба шукати способи говорити одне з одним через оцей розрив, через цю відсутність знання одне про одного. Ну, от щось таке я тут намагалася відшукати. Подивимось, куди воно мене далі приведе.